важливо, що було оголошено через боку Міністерства оборони США, з боку Пентагону, пакет військової допомоги Україні. Зараз багато говорять про багатомільярдний програму чи пакет допомоги, чи йде мова про довгострокову програму до кінця року і на початок наступного року, адже там у розпорядженні президента США все ще залишаються мільярди доларів, які можна спрямувати на допомогу Україні. Але от ми маємо конкретний пакет допомоги, який було вчора оголошено. Ну, фактично, навіть на початку нової доби, за нашим часом, Сполучені Штати повідомляють, що вони виділили в минулому часі Україні нову військову допомогу в розмірі 375 мільйонів доларів. Іде мова про конкретно от такі засоби ураження і оборони для української армії. Це, зокрема, зброя класу повітря-земля, боєприпаси для ракетних систем, артилерії, бронетехніка і протитанкові озброєння. Ну і от є чіткий перелік того, що надійде або вже надходить для української армії з боку наших американських партнерів. Це боєприпаси повітря-земля для літаків, ймовірно, для F-16, але може і не тільки для авіації, точно ракети. Боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібрів 155 і 105 мм, ракети ТОВ, американська важка протитанкова керована ракета ПТКР, протитанкові системи «Джевелін» та АТ-4, броньовані машини М-111-7, протимінні автомобілі захистом від засідок, так звані МРАПи, легкі тактичні машини, може про «Хамві» мова, може про щось інше, броньовані мостові системи, стрілецька зброя, патрульні катери, саперна техніка, боєприпаси і різноманітне обладнання допоміжне. Такий пакет допомоги надійшов від Сполучених Штатів Україні.